До нас сьогодні завітав провідний методист сектору хореографії обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Анатолій Кривошей. Вітаємо вас. Доброго ранку, Інна. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Поговоримо про фестиваль «Перлина Прибужжя». Я думаю, не дивлячись на те, що фестиваль новий у нашому місті, він вже полюбився містянам. Варто нагадати їм, що ж це за фестиваль і хто в ньому може брати участь. Ну, брати участь в ньому може любий хореографічний колектив. Якщо таке є бажання. Хочеться звернутись в недалеку історію. Так, десь років на 9, на 10. Обласний центр народної творчості і сектор хореографії на той час проводив два конкурси. Конкурс сюжетного танцю та малих форм «Чарівничий біток». Обласний конкурс тоді, на той час він був. І регіональний конкурс хореографічного мистецтва «Миколаївські зорі». Скажу, в тих конкурсах брали участь десь там 25-40 колективів. І в 2009 році, після проведення регіонального конкурсу «Миколаївські зорі», де на той час взяло участь 45 колективів, це був тоді рекорд на той час, повторюю ще раз, що брали колективи всі, які мали змогу і бажання. І після конкурсу на підведенні підсумків ми при бесіді з нашим директором Наталією Анатоліївною Баштовою все ж таки, що зробити в конкурсі, щоб його поліпшити, щоб зробити в конкурсі, щоб він був більш престижний, що зробити в області в хореографії, щоб якось підтягнути і більш професійний уровень наших колективів хореографічних. Ну і, безумовно, як заохотити участь сільську самодіяльність. Бо практично сільська самодіяльність не брала. Районні, да, народні зразкові колективи брали участь, а село практично не було. І була така пропозиція, і Наталія Анатоліївна пішла на зустріч і підтримала цю пропозицію проводити на той час відбіркові тури обласні. Тоді була розподілена область на 4 регіони і Миколаїв 5. Ми виїжджали на місця, проводили відбіркові тури по 4-5 районів, де приїжджали не тільки колективи з званням народний зразковий, але і от та сільська самодіяльність, яка, безумовно, на обласну сцену не могла попасти, але ж в район виїхати і зробити таку невелику гастроль, да, якось з одного району в другий район, приїжджали. І потихеньку рівень став підтягувати самих колективів, але і кількість колективів з кожним роком стала зростати. І прийшла ідея до створення обласного конкурсу, бо колектив дійсно вже стало багато. Ну, на той час у нас вже і конкурс малих форм і сюжетного танця став уже регіональним, а не обласним, а статус «Миколаївських зорь» з регіонального набув всеукраїнського статусу. Тому, безумовно, не тільки колективи області, а й колективи других областей все більше і більше приїздили. Якщо на парах 9-го року приїздило там 1-2 колектива, то далі вже там по 7-8 областей приїздило до нас. І прийшла ідея про створення обласного конкурсу «Перлина Прибужжя». І от ми поза той рік перший раз провели, і ось зараз будемо проводити вдруге. Я скажу, що за ці роки на конкурсі «Перлина Прибужжя» в прошлому році рекордна кількість колективів області. 96 колективів. Нічого собі. От представте, із регіонального, яке було там до 40-45 колективів, зараз тільки в області 96 колективів. А загалом в «Миколаївських зорях» вже в фінальному турі прийняли участь 104 колективи. Тобто це вже з іншими областями. Тому зараз ми
Це конкурс обласний, як «Прилина Прибужжя». Ми розділили його на дві частини, щоб для колективів було зручно приїздити. Тому всю північну частину ми віддали місту Южноукраїнськ. І ось 12 листопада ми проводимо конкурс першу частину в Южноукраїнськ. А 18 листопада проводимо в місті Миколаїв, в Палаці культури молодіжної. От таким чином у нас і виник конкурс обласний «Перелина Прибужжя». І він набуває певної популярності і приймають участь, повторюючи раз, не тільки народні зразкові колективи, а дуже багато колективів з села. Мабуть, не всі колективи можуть попасти в фінал на регіональний всеукраїнський конкурс, але взяти участь в на обласній сцені – це для колективів досить престижно. І отримати диплом. Тому як на відбіркових турах, коли ми робили, ми дипломи не давали. Ми подивились, рекомендували колективам кращим взяти участь у фінальній частині конкурсу або фестивалю. От. Зараз всі колективи отримують дипломи, перші місця, які отримали, ті приймають участь. Він також, обласний конкурс у нас залишився, як і відбірковий. Так? Ми проводимо обласний конкурс, колективи, отримавши перші місця, рекомендовані взяти участь в всеукраїнському або регіональному конкурсі фестивалі. Ну, а колективи, які отримують там друге місце, третє місце або диплом учасника, ну, є до чого ще йти вперед, от, і набувати там професійної якості, щоб попасти в фінальну частину конкурсу. А хто ж увійшов до складу журі, хто оцінює ваших конкурсантів? Ну, у нас так, більш-менш, дайте вже журі з нашим головою, постійним головою, це заслуженим працівником культури України, доцентом кафедри хореографії університету культури нашого Мерляну Михайло Васильович. Це у нас голова журі на Перелині Прибужжя, стабільний голова журі. От. Світлана Васильівна Леоненко, член журі, ну, ваш покорний слуга. От. У журі у нас викладач циклу хореографії коледжу культури Олена Нікітіна. Ольга Дорошина, викладач циклу хореографії. Ну, у нас журі, ми міняємо, да, кожен рік, то одні, то другі. У нас Світлана Васильівна і Михайло Васильович, це у нас стабільні, як старішини. Світлана Васильівна у нас є, знаєте, як мама класичної хореографії. Ну, а Михайло Васильович, це поважна людина, і більшість сьогодні керівників колективів, мабуть, на відсотків 80 – це його випускники по коледжу культури і по університету культури. Та що, безумовно, з його побажаннями, його зауваженнями рахуються керівники, тому, безумовно, він у нас як професор хореографії області. Як один із членів журі, хто буде оцінювати конкурсантів? Що ви очікуєте? Можливо, чи очікуєте щось нове від попереднього року? Чи, можливо, є вже якісь конкурсанти, на яких ви очікуєте? Ви знаєте, очікуємо, безумовно, на участь всієї області. Очікуємо, безумовно, на участь всіх зразкових і народних колективів. Це, безумовно, це навіть обов'язок цих колективів брати участь, бо кожні три роки вони звітують перед комісією на предмет підтвердження звання зразкового чи народного, а тому участь в конкурсах і в конкурсах ті, які проводить обласний центр, обов'язково практично, да? Бо там питається. Ну і безумовно ми очікуємо на колективи нові,
які у нас нові створюються. У нас кожен рік появляються нові керівники, випускники коледжу і університету, і з'являються дуже багато талановитих керівників. І на сьогодні, я повинен сказати, що вже є колективи, які вперше будуть приймати участь у обласному конкурсі «Пилина Прибужжя». Заявки ще подаються. Ось ще йде процес прийому заявок. На сьогодні вже ще можна подавати заявку? Ну, у нас практично ще завтрашній день. О, але колективи, які у нас приймають участь 18 числа, то ще можуть десь на той неділі ще. А Южноукраїнське, звісно, вже на цій неділі вже завершується прийом заявок. І тому сьогодні заявки подають, як у нас завжди керівники, все тягнуть до останнього, що це саме на цій неділі прямо масова подача заявок. На сьогоднішній день зараз більше 50 колективів подали заявки вже. От. Ну, у нас цей рік «Пилина Прибужжя» проходить, як він як і відбірковий до регіонального конкурсу сюжетного танцю і малих форм. Тут цей конкурс у нас більше має такі обмежені можливості, бо він є сюжетний танець обов'язково, да, і малі форми. А від відмінності до «Миколаївських зорь», де можна представляти дві різноплавні композиції, і безумовно там ще більше учасників. Тут більш обмежена кількість, але ж ми чекаємо теж десь до 60 колективів, очікуємо цього року. Дякуємо, що звітали сьогодні до нашої студії. Бажаємо процвітання в вашому конкурсу, фестивалю «Перлина Прибужжя». А ось вашим учасникам бажаємо творчого натхнення і дійсно великого успіху, тому що з-під крила вашого фестивалю, я сподіваюся, вони будуть досягати великих вершин.